І на зв'язку у нас вже є Гліб Репіч, викладач хімії у дистанційній школі. Пане Глібе, ви нас чуєте, бачите? Так, не бачу, але чую. Не бачите, але чуєте. Доброго ранку, це вже добре, що чуєте. Так, ну ми одразу хочемо вас запитати про дистанційне навчання. Вже ну от тиждень діти навчаються дистанційно. Ви викладаєте хімію, фізику, так? Хімію. Хімію, так. От з хімії саме. Як взагалі проводити дистанційне навчання? Адже там постійні досліди, так? Потрібно щось показувати. Як зацікавити дітей дистанційно? Ну, от, по-перше, треба показувати досліди. Тому що, ну, чесно, у нашій школі, я не те, що не впевнений, я абсолютно точно знаю, що мало де їх показують. Тому що в школах просто чого? Нема реактивів. От, наприклад, в шкільну програму входять досліди з фенолом, з бромною водою. Ну, де ви бачили в школах фенол чи бромну воду? А у мене, наприклад, вони є. І я можу показати учням ці досліди всі. Тобто це перевага онлайн-школи, тому що онлайн-школа може найняти гарних викладачів, може забезпечити цю лабораторію обладнанням, хімікатами, всім чим завгодно. І я можу показувати ці досліди не тільки своєму класу, а всім дітям по всій країні. Ну, слухайте, якщо давайте бути чесними, то я бачив ваші досліди, коли готувалися до ефіру. Це цікаво. Мені от хочеться запитати вас, на вашу думку, яке краще навчання? Дистанційне чи все ж таки соціальне, коли вже офлайн і всі присутні у вас в класі? Все залежить від умов. Я думаю, що в нашій країні дистанційне навчання має перевагу. Чому? Тому що рівень наших шкіл, чесно сказати, дуже низький. Я не кажу про якісь топові ліцеї. Я кажу про звичайні школи в звичайних містах. А якщо брати, наприклад, якісь маленькі містечка чи селище, там просто не вистачає викладачів. І дуже часто один викладач, він там на 5 предметів, а може і більше. І це проблема. А дистанційна школа, вона дає можливість фаховому викладачу викладати предмети, тобто уроки, які будуть доступні в будь-якому селищі нашої країни. Незалежно від того, яка там школа буде. Угу. Ну, головне, в принципі, що був інтернет. Хочеться також запитати у вас, як викладача, на вашу думку, чому в Україні така велика нестача професійних кадрів? З чим це пов'язано? А ви не здогадуєтеся? 9 тисяч зарплати в Києві. Маленька зарплата для вчителів. Це єдиний факт. О, там може і 5 буде. А є ж така штука, 0,75 ставки. І так, а що це значить? А поясніть, будь ласка, 0,75 ставки – це що? Ну, дивіться, там все залежить. Я взагалі з Академії наук більш. Я ніколи не викладав саме в такій школі державній. Чому? Тому що я в житті не піду на таку зарплатню. Ну, це ж жесть якась. Але я точно знаю, що там оклад залежить від кількості годин. Так. І, тобто, якщо там, ну, це, якщо ти можеш там набрати більше годин, то буде більше зарплатні. Ну, якщо менше, то менше. Так, ну це, звісно, сумно. Хотілося б дійсно, вчителі – це ті люди, які віддаються дійсно і душею, і взагалі і розумом, і повністю зацікавлюють дітей, від них залежить взагалі, які знання потім будуть у дорослої людини, українця. Це дійсно відповідально і має гідно оплачуватись. Тут ми з вами погоджуємося. Так, хочу ще запитати, от як зацікавлюєте ви особисто дітей онлайн? Чи є якісь секрети взагалі? Що найбільше їм подобається? Що їм подобається? Ну, мені, по-перше, я думаю так, що це подача матеріалу. Тобто, і мені матеріал сам подобається, мені подобається хімія. І діти це відчувають. Тому що, коли я розповідаю про хімію, я їм розповідаю про якісь актуальні речі. Не просто те, що там написано в підручнику, про якісь там методи, які вже ніколи не використовуються. Я їм, наприклад, розповідаю, де ці речовини можна зустріти в реальному світі, в яких там продуктах харчування, чи в якихось виробах, там полімери, там метали.
Якщо ви проводите вдома... Мені подобається ваша міміка, вибачте, я не можу про це не сказати. Ну, це класно. Я б з радістю посидів би у вас на уроці. Вже хочеться, так. Можливо, ви і нам зараз провели якісь досліди, розумієте? Але я думаю, що ви не готувалися, так? Я не в лабораторії просто зараз. Добре, коли ви в лабораторії і робите ці досліди так, щоб бачили це діти, які досліди, можливо, в них є найулюбленіші, які вони постійно просять там повторити? Ну, чесно, таких нема, але тому що будь-які у мене досліди, вони класні. Тому що я не просто якби показую цей дослід, аби як. Ми робимо це красиво. І якщо, наприклад, ось я почав вести свій TikTok, до речі, на хімічну тему, українською. І я там намагаюсь показати не просто досліди якісь, там ми беремо там дослід на глюкозу. Я беру якийсь продукт харчування, який містить глюкозу. І провожу дослід і виявляю його там, тобто ту глюкозу. І навіть в тих же лабораторках я намагаюся це робити також. Слухайте, ну виходить так, що хімію ви показуєте абсолютно з інакшої сторони. Тобто ви не робите так, щоб це було сумно. От я пам'ятаю, в своїй школі це були реально сумні уроки. А ви робите так, щоб кожен міг це повторити, в принципі, в житті і тим самим зацікавлюєте, так? Ну, не те, щоб повторити, дивіться. Ну, все-таки в більшій мірі треба якісь реактиви, якісь обладнання і техніка безпеки, щоб там нічого в очі не потрапило. Так. Але я даю розуміти те, що хімія, вона є в повсякденному житті. Тому що у нас, що люди називають хімією? Щось, о, там хімія, це щось небезпечне, якийсь хімікат. А насправді, то ми всі складаємося з хімії, ми всі складаємося з хімічних речовин. Ми їмо хімічні речовини, які містяться в їжі. Так. Тому що їжа, вона складається з молекул, окей? А молекули – це і є хімічні речовини. І тому я намагаюся показати ці молекули, які ми споживаємо кожен день. А от взагалі курйозні якісь випадки були під час того, як ви показували досліди онлайн? Можливо, щось вибухнуло так, як ви того не очікували? Можливо, реакція дітей якась була? Були, звісно. Наприклад, в деяких моїх лабораторних роботах, які, по-моєму, є навіть на Ютубі, у мене там були, коли там якесь скельце тріснуло, чи щось там розлилося. По-моєму, було один раз, що щось загорілося. І не кричали діти, ой, нам потрібно рятувати вчителя, слухайте, як нам це зробити? Перелякалися? Ні. Ні? Я роблю вигляд, що наче так і потрібно. Ага, ну це теж, тут вже акторська майстерність, це нібито вже грає. Ну, знаєш, талант не проп'єш, я тобі скажу так. Ну, видно, що вчитель дуже цікавий. Чи є у вас найулюбленіший хімічний елемент? У мене? Так. Чесно, ні. У мене всі хімічні елементи улюблені. Але із таких агресивних елементів, саме, може, простих речовин, мені подобається бром. Ага. Чим саме? О, він дуже активно взаємодіє з деякими металами, і взагалі він дуже токсичний і небезпечний. Любимо небезпеку. Вчитель хімії, який любить небезпеку. Слухайте, це вже цікаво. Так, ви знаєте, а якщо брати не елементи, а саме речовини, то мені подобається бертолетова сіль. Це сила. Чому вона? О, тому яка що реакція виникає з нею? При нагріванні це є сильний окисник. І якщо в розплавлену бертолетову сіль кинути щось, да будь-що, що може горіти, о, воно буде горіти дуже яскраво. Так, ну, дітки, які нас зараз бачать на екранах, не повторюйте це вдома, навіть якщо ви знайдете ось те, що зараз сказав вчитель, ми розуміємо, що це все потрібно проводити лише у лабораторіях, вірно? Ну, так, потрібно... Звісно. Потрібно пам'ятати про техніку безпеки. Слухайте, не можу не поставити таке дуже цікаве запитання. От ви мені скажіть, ваш секрет успіху, як вам вдається ось так от з екрану просто зачаровувати? Тому що я розумію, що діти кайфують від ваших уроків. Дивіться, як я і казав, секрет успіху. Вчителю повинен бути цікавий його власний предмет. І в цьому фішка. Якщо вчитель... приходить, якщо він демотивований, ну, уявіть, в державній школі 9 тисяч, капець. І він приходить в цю школу, ну як він може зацікавити дітей? Ну є фанатики, але їх меншість, тому що зараз в державну школу йдуть дуже часто ті, кого просто нікуди не беруть в інші місця.
Або фанатики. Але фанатики, ну серйозно, надовго людина, дуже рідка людина зможе протримуватися в такому середовищі за таку зарплатню. Так. Дійсно. Тому якщо ми нічого не змінимо, наша школа йде сюди. Тобто рівень освіти все знижче і нижче стає. Тоді давайте запитаю ще так. На вашу думку, який прийнятний рівень зарплати для вчителів? От на вашу думку. 20 тисяч. Це мінімально і плюс? Мінімально. Ага, мінімально. Ну, в принципі, так. Це дійсно еквівалентно тій енергозатраті, так, яку вчитель кожного дня віддає дітям взагалі. І знання, це важка робота. Дає. Особливо, так? Якщо це не онлайн, якщо реально вчитель так, в класі, так, так. І йому потрібно тримати цих дітей, ну, це відповідальність, це треба готуватися, це багато роботи. Треба готувати ті досліди. Це не просто так, там вийшов, там ха-ха-ха, все там готово. Ні. Слухайте, от вчитель, який працює з дітками так у школі, не дистанційно, йому потрібно там деяких дітей, які не хочуть, наприклад, навчатися, вміти вгамувати, там налаштувати на навчання. У вас траплялись такі випадки, що під'єднувалися дітки, які, ну, не зацікавлені, можливо, або говорять, там мені хімія в житті не знадобиться, навіщо мені її вчити? В принципі, так. Чому? Тому що я згадав, що я викладав все-таки в державній школі, тому що я проходив практику. По-перше, коли я був в університеті, це раз. По-друге, я викладав факультативи. І я помітив, що коли я викладав практику, мене поставили в якусь там школу Голосіївського району в Г-клас. Ага. Ну, це був клас не дуже явно, і там були важкі дітки, але я сходу почав. Не те, що в плані, не те, що в форматі лабораторної роботи показувати досліди. Я читав тему, якісь там були гідроксиди чи щось. І я тут же взяв реактиви, тут же почав добувати ці гідроксиди, показувати. Вони сиділи, вони навіть не подумали, що можна щось робити там погане на уроці, там розмовляти чи щось. Вони просто втикали на це. Зацікавити – ось найголовніше, що має зробити вчитель. Тут з вами просто не посперечаєшся, і ми вдячні вам за те, що, ну, взагалі, що є такі вчителі, як ви. Гліб Репіч, викладач хімії в дистанційній школі, був з нами на зв'язку. Ну що, друзі, ми всі зрозуміли, що потрібно вчити хімію, і всі взагалі уроки у школі, не прогулювати їх, а головне – не бути токсичними та агресивними елементами. Ну і пам'ятайте про техніку безпеки. Це, безумовно, дуже важливо. Дякуємо вам, пане Гліб. Так, ми знаємо, що локдаун, знаємо, що не дуже весело, і взагалі невідомо, що воно буде далі. Тому ви нас зараз дивитесь, щоб хоч щось дізнатися, і правильно робите. Підписуйтесь, правда, тут, лайв, ютуб. І, до речі, якщо у вас є зайва 1000 гривень, сходіть краще в магазин, купіть щось смачненьке поїсти, не їдьте на таксі і не забудьте поставити дзвіночок. We'll be right back.